Для Наджії Бекірової Крим, освіта і кримсько-татарська ідентичність – це не просто слова. Це її життя, її родина, серцем якої був батько Едем Бекіров, кримсько-татарський активіст, колишній політв'язень і людина, чий авторитет для неї беззаперечний. Його слова вона несе крізь життя. Саме від нього Наджія навчилась не здаватися та говорити про Крим чесно, працювати з учителями і дітьми так, щоб вони пам'ятали, хто вони і звідки, триматись свого, навіть коли важко. У своїй роботі, в освіті і громадському житті вона щоразу повертається до послання батька – не втрачати віри. Тому для неї вкрай важливо, щоб у школах говорили про Крим, щоб українські діти за кордоном не втрачали зв'язок із домом, щоб вчителі працювали душею, бо це про пам'ять, про коріння та про майбутнє. Підвищення кваліфікації для педагогів – це є такий свій саморозвиток. Кожен педагог навчається протягом свого життя, і це нормально, бо ми цьому вчимо дітей навчатися. Є дуже багато інноваційних моментів в освіті кожен рік. І для того, щоб вчителі мали можливість донести це до дітей, реалізувати це в школі, проходить процедура підвищення кваліфікації. Це вона є обов'язковою. Кожен рік вчитель повинен пройти процедуру підвищення кваліфікації як мінімум 30 годин. А нова процедура, яка є зараз можливість для вчителів, бо, на жаль, багато вчителів виїхали з початком повномасштабного вторгнення. Це процедура присвоєння кваліфікації вчителів. Це для тих, хто не має педагогічної освіти, але приходить за покликанням душі, приходить працювати в школу, і вони такі практики, і ми маємо класний результат в спілкуванні з дітьми. Освітні зміни, про які говорить Наджія, це не про формальність. Йдеться про здатність вчителя встигати за світом, який змінюється, і бути поруч із дітьми в реальності війни та великих суспільних зрушень. Для неї вчитель – це людина, здатна пояснити не лише нові методики, а й складну сучасність та непросту історію Криму. В них в передачі знань по свого предмету, в них виходить це дуже круто, бо, мабуть, це навіть іноді краще, ніж педагогічні вузи надають теорію, а це приходять люди з практикою. Якщо вони відпрацювали 1 рік в школі, вони мають право пройти процедуру присвоєння кваліфікації, яка буде дорівнюватися до диплому вищого навчального закладу, і отримати таку кваліфікацію, як вчитель-магістр або вчитель-бакалавр, за тою спеціальністю, якою вони викладають. Поруч із темою освіти природно постає і питання Криму. Наджії важливо, щоб діти по всій Україні чули не тільки про окупацію як факт, а й про сам Крим, живий, наповнений історіями та голосами кримських татар. Від того, наскільки ця тема присутня в школі, залежить, чи бачитимуть діти Крим як частину України та чи знатимуть про кримських татар як корінний народ. Якщо ми візьмемо типові шкільні програми, які є затверджені МОН, на жаль, недостатньо розкрита інформація про окупацію Криму, про Крим взагалі, про ідентичність і про кримських татар. Дуже мало. Якщо ми кажемо, це залежить від вчителя. Є багато вчителів, які з душою несуть ці знання і передають дітям, і розповідають. Приватні школи, вони більш відкриті в цьому питанні, бо вони роблять свої програми, і вони більше включають в свої програми знання для дітей про Крим, про кримських татар, про як націю, як корінний народ України. Це прям, я можу сказати, що я в 2 школах, де я працюю, в обох школах немає жодного кримського татарина, жодної дитини, яка би приїхала з Криму як переселенка взагалі українська. Да? Але в обох школах ми проводили заходи до кримсько-татарської мови, до Дня окупації, до Дня спротиву Крима, до 18 травня. Ми розповідаємо про Крим, що Крим – це не тільки чебуреки, а що Крим – це зовсім інше. Це кримські татари, про національність, про віру, про все. Про боротьбу, перш за все, ми розповідаємо, що кримські татари – це не просто ті, які залишились в окупації, це такі ж самі українці, які борються за вільний Крим, за вільну Україну. Важливий напрямок діяльності Наджії – це підтримка українських дітей, які вимушено опинились за кордоном, зокрема в Туреччині, де теж відчувається тінь батьківського досвіду політв'язня та кримсько-татарської історії вимушених переїздів.
Ми відвідали школи, українські школи наших українських дітей, які навчаються в Туреччині. Передали їм українську літературу, журнали, казки, для того, щоб вони могли трошки бути з нами на одній хвилі. Це зробиться для того, щоб ми могли не загубити своїх дітей, допомогти їм освоїти цей український компонент, який вони зазвичай губиться трошки в інших країнах. Ми почали з Туреччини, бо нам трошки було ближче і легше завдяки допомогі консульства. Але ми далі намагаємося працювати з іншими українськими школами для того, щоб наші дітки змогли вивчити український компонент і не загубити своєї ідентичності. Для кримських татар, розкиданих по різних країнах, така логіка дуже знайома. Де б ти не жив, важливо зберегти мову, пам'ять і зв'язок із домом. Адже радянські міфи про розбрат між українцями та кримськими татарами не зникли повністю. Але щоразу, коли діти бачать справжній Крим на фото, в історіях, у розповідях про людей, ці міфи втрачають силу. Пропаганда була спрямована саме за радянські часи. Зараз вже її немає. Зараз більшість все ж таки розуміє, що кримські татари і українці – це єдиний народ України. І освіта, вона відкриває нові сторінки для тих, хто не знає. Бо якщо ми кажемо про дітей шкільного віку, то це діти, які навіть не знають, що таке Крим. Бо вони або народилися вже, коли Крим був окупований, або вони були дуже маленькі, Крим був окупований, вони жодного разу не були там вживу і не бачили ті красоти Криму, які ми можемо розказати і передати. Але в школі ми намагаємося розповідати, показувати. Ми робили з дітьми стіну з фотографій Криму, розповідали про міста, про визначні місця Криму, історичні такі моменти, діячі, які, я вважаю, що зараз нарешті ми можемо сказати, що кримські татари є своїми в Україні, і між українцями і кримськими татарами немає такого питання, як якісь інші, бо ми всі громадяни однієї країни. У всіх темах освіти, Криму, дітей в Україні і за кордоном невидимою ниткою присутній батько Наджіє Едем Бекіров. Його досвід і слова непомітно з'являються в тому, як вона говорить про політв'язнів, про відповідальність родин, про ціну свободи. Тому вечір вдячності, названий його ім'ям, став не лише подією, а символом того, що розпочата ним боротьба триває і нині. Вечір вдячності був організований громадською організацією об'єднання родичів політв'язня. Ми дуже вдячні їм за цю можливість, за цю пам'ять. Це дуже важливо, мабуть, для кожної родини політв'язнів, і які вже звільнилися, і які, на жаль, ще не звільнилися, але ми сподіваємося, що скоро звільняться. Батько для нас, він був, є і залишиться таким авторитетом взагалі в родині. Ми пишаємося, що ми його доньки, нас дві, ми пишаємося цим насправді. Його слова, які постійно звучать «краще Криму, тільки Крим», вони не виходять з голови постійно, а настанова боротися, не здаватися, бо життя йде і треба йти за життям. Фраза «краще Криму, тільки Крим» разом із настановою боротися та не здаватися стала для Наджіє особистим принципом життя. Її щоденна робота в освіті, розмови про Крим і підтримка дітей в Україні та за її межами набувають сенсу продовження батькової справи і віри в український вільний Крим.